Друзья, всім привіт! І зараз мене засмокчив пісок. Все, всім пока, я вас всіх любила. Народ, ми зараз знаходимося в Івано-Франкові і ця місцевість. Все! Все, капець! Все, капець! Ну знімай мене! Що це таке? Все! Все! Мене засмокчує всередину. Що мені робити? Подивіться, як тут гарно, але тут дуже страшно. Народ, насправді ми зараз з вами знаходимося на отакому безлюдному острові, яке називається Повний Капець. Тобто ви тут ходите, це є, ну, ви начебто мусите надихатись отим свіжим повітрям і сказати дякую Богу, що на Україні є такі гарні місця, як Івано-Франкове. Бо тому, що тут є отаке озеро, воно таке трошки зараз засохше, але тут є лебеді, тут є риба. Ви можете приїхати сюди і полюбуватися настільки гарними краєвидами, що, чесно вам скажу, навіть на Червоному морі такого нема, правда? Підписуйтесь на мій канал і ставте палець.